Давайте ж, братці українці, запам'ятаємо ось ці прості слова. Немає зброї в нас, нема свободи, та є неславна душа. Це уривок з власного віршу юної чернівчанки Марії Карась. Події в Україні не залишили байдужими дівчинку. Вони знайшли відображення у поетичному слові. Марії 14 років, навчається у 7-й гімназії міста Чернівців, займається гімнастикою і попри свою схильність до віршування мріє стати ветеринаром. Свій перший вірш Марія написала, коли їй було 7 років, розповідає матір Марії Ірина Петрівна. Вона любила дуже книги. Перша книжка, яка в неї була, яку вона прочитала, це була дитяча ще Біблія. І ось перший вірш вона написала свій, коли їй було 7-8 років, в такому віці написала свій перший вірш про Воскресіння Христове. І це був початок того, що вона почала, так сказати, займатися цією поезією. По-перше, мій вірш був саме про Бога. Я його написала, пам'ятаю, дуже не хотіла їсти кашу молочну. І я вже взяла листочок і така вже, знаєте, пишу той вірш. Вже думаю, було мені десь 7 років, я збиралася в школу і написала цей вірш. Ну і потім вам показала, мамі дуже сподобалося. З того часу Марія не припиняє писати. Беззаперечним авторитетом у літературі для дівчини є Тарас Григорович Шевченко. Якщо уважно послухати, то можна навіть знайти певну схожість у стилі. Перший свій революційний вірш Марія написала 9 січня цього року, після того, як з батьками побувала на Євромайдані у Львові. Коли ти бачиш небо синій, під ним лани широкополі, то знай, це твоя батьківщина і ненька мати твого роду. Коли ти бачиш води бистрі і пробігаючи струмки у горах, то знай, що то Дніпро суворий, в цих водах українська доля. Коли ти бачиш шаблю гостру, прості наточені, селянські вила. Та знай, гордись, не все так просто. Козацька кров гуде у тебе в жилах. Нас били, крали нашу волю, гнобили, тримали як рабів. Ми, повстаючи, шукали собі долю, втікали від своїх панів. Нас зневажали, знищували долю. Ми виривалися з останніх сил. Поміщики ж тим часом купалися у морі із золота та крові кріпаків. Ми зберігали спокій та гострили вила. Виборювали право на життя. Вимолювали собі долю та кидали панів у небуття. Ми сильні, тому що єдні і незламні. Немає кращого народу на землі. Немає кращого народу і не буде. А волю роздобуде. Батьки дуже пишаються донькою. Те, що Марія почала писати на таку зовсім не дитячу тему, пояснюють тим, що вона дуже емоційна та чутлива. Звісно, далося в знаки і сімейне виховання. Наша родина взагалі-то, ми аполітичні люди, але досить глибоко сприймаємо і дуже горько про те, що гинуть наші студенти, гинуть дітки, гинуть молодь, терпимо і переживаємо. Тому я хочу сказати, що саме це, напевно, спонукало дочку в тому, що вона написала ці вірші. Я пишаюся тим, що дитина не байдужа. На сьогоднішній день це дуже має, як кажуть, хвилювати кожну людину. Напевно, не кожен дорослий зміг би так відкрито продемонструвати свою небайдужість. Марія всі свої вірші придумує переважно вночі, а останні написала після того, як довідалася, що на Майдані у Києві загинули люди. Ну, вони якось до мене, знаєте, самі приходять. Ось я, наприклад, от лягаю спати, не хочеться мені спати, приходить думка, якийсь крилатий вираз, і я вже під цей крилатий вираз ось створюю свої вірші. Ну і ось оцей вірш останній, те, що я придумала тоді вночі, це було після того, як я дізналася звістку про 4 загиблих на Євромайдані. Мене це дуже шокувало, ось це все. Я була якби дуже душевно, просто, знаєте, це був для мене дуже великий стрес, і це дуже мене шокувало, ці всі події. І я хотіла написати вірш дуже сильно. І ось запам'ятала от ці фрази, те, що, звичайно, у нас немає нічого, у нас немає свободи, у нас не може бути зброї, але у нас є ось дух, оцей український, оцей особливості нашої душі, ось оця незламність, і ось тому ми сильні. І ось оце мене все і побудило написати цей вірш. І Марійка написала. Написала не просто дитячий віршик, а справжній крик душі українського народу. Відчувається, що у серці малої українки болить. Болить, як і всім свідомим громадянам. Окрадена, нещасна, моя Україно, палаєш у пекельному вогні, в долоньки сльози ти ховаєш, дивлюсь і боляче мені. Ти плачеш, стогнеш, рвеш кайдани, здіймаєш руки в небеса. Кричиш, куди втікаєш, моя доле? Ніхто не чує.
чую я. Здавалося б, іще хвилинку, і зникне враз моя земля. Не опускаєш головоньку, не опускаю голови, і я. Давайте ж, братці-українці, запам'ятаємо ось ті прості слова. Немає зброї в нас, нема свободи, та є незламна душа. Слава Україні! Юна поетеса переконана, в нашій країні все буде добре, однак розуміє, що без наполегливості досягти змін важко. Незважаючи на свій вік, дівчинка вже усвідомлює, що держава – це і є народ. За таке підростаюче покоління не соромно. Щоб досягти нашого успіху в цьому всьому, це потрібно буде дуже багато пройти. Я вважаю, що в кінці кінців влада вступить народу, тому що народ – це і є держава. Має бути якесь народовладдя. І якби я мала якийсь шанс сказати політикам, що я їм хочу сказати, я би сказала, що які би там націки не були, здогади, як би хто не говорив, хто там винен, не винен, але держава – це є народ. І кожен, хто йде проти народу, уже є його зрадником і його ворогом. Роман Бужора, Ігор Бондаренко, Чернівці ТВ.